На постійній основі у Мукачеві завдяки благодійній католицькій організації «Санкта Єлізабета» діє так звана кухня для бідних. На день кухня готує 60-70 порцій, але лише частину цієї їди споживають тут на місці. Багато у нас є волонтерів, які розносять додому обіди. І буває так само, через кожний другий день виносять, тоді більші порції виносимо людям. Але з 12 до 2 годин люди приходять сюди і вони тут споживають ці обіди в нас кожний день, з понеділка по п'ятницю. У звичайні дні сюди навідуються люди різних соціальних верств населення. В основному пенсіонери, є багатодітні сім'ї. Є у нас одна сім'я, яка проживає на дачі, вони проживають там без усяких комунікацій. Без води, без газу, без світла. Тобто для них гаряча зварена їжа – це дуже цінне. Є безхатні, є такі одинокі, які, як чоловіки, вони не можуть собі приготувати. Жінка померла, і вони не вміють так приготувати. Дуже, дуже дякують нашим жіночкам, які тут готують. Під час карантину було прийнято рішення тимчасово закрити кухню. Але допомогу в такий час тим, хто її потребує найбільше, надають одразу додому. Ми вирішили готувати кожний другий день, готуємо обіди. Це перше. Друге, цілий хліб ми їм виносимо. При потребах ми їм телефонуємо, що їм потрібно, ліки або продукти, молоко, хліб – найважливіші речі. І тоді ми розвозимо. Це небагато, 6-8 порцій кожний другий день. Це лише для тих людей, які зовсім не можуть себе забезпечити гарячою їдою. Це і хворі, які старші люди, такі 70-80 років, які відносяться до категорії ризику. Звичайно, щоб робити такі добрі справи, благодійна організація потребує фінансування. В першу чергу підтримку ми отримуємо з релігійної громади Римсько-католицької церкви Мукачева. У нас є в церкві розміщена скринька Святого Антонія, куди наші вірники скидають гроші для бідних, там воно підписано. Інколи у нас є люди, які надають добровільне пожертвування, є інкогніто, вони не хочуть, щоб хтось про це знав. Є люди, які самі приносять сюди продукти. Дуже багато, наприклад, Жнятинська школа восени нам збирає овочі, консервацію. Із Ратівців нам часто привозять те ж саме. Потім угорські спонсори в нас. Дуже багато угорських спонсорів, які нам теж надають допомогу. Директор благодійної організації каже, робити такі добрі справи необхідно, особливо у такий важкий час. Це якби наш людський обов'язок, я так думаю. З другої сторони, настільки ти відчуваєш ту вдячність людей, коли ти бачиш ті очі, які дякують тобі за те, що ти їм якусь радість принесла. Ти приносиш обід, ти їм віддаєш. Якби то таке копійчати щось, але саме те, що ми звертаємося до них. Тож не будьте байдужими і підтримуйте один одного. А якщо маєте змогу, то обов'язково подбайте і про тих, хто самотній у літніх роках та потребує особливої уваги.